Я в мене забит Денис, ночью папир. Ваш марка юз под план, хана фукен дала бил. Вона хоче чуть-чуть, но я не тройду дичь. Я піднявся, Україна може дихати свіжим повітрям. Флейм, один дзвінок, забираю гуап. Прокат, машин, тачка, вау. Соска, сосна, фігура, пінап. Готель, чекін, час два, чекау. Ти вже знаєш, what I'm about. Я це все не планував. Я просто вже це все знав. В мене більше motherfucking guala, чим стільки видно. Я motherfucking hustler, це настільки видно. І я не трачу fucking час, бо мені воно не вийде. Почав давати тік на газ, як тільки вийде. А в мене забитий ніс, ночую папір. Виш марка юз под план, хана fucking dollar bill. Вона хоче чуть-чуть, но я не трою тут діч. Я піднявся, Україна може дихати свіжим повітрям. Флейм, один дзвінок, забираю гуап. Прокат, машин, тачка, вау. Соска, сосна, фігура, пінап. Готель, чекін, час два, чекап. Чекай. Я купую не подумав два рази. Курю ракети як НАЗА. Ношу пакети від дочок Кабана. Щорі пакет від Прада. Раніш не мав нада. Зараз має бо нада. Тихіше. Ok, molto bene. Allora, che cosa facciamo? È una grande opportunità. Io direi di iniziare almeno con 50.000. Sì, capisco, la sua moglie, sì, anche per quello. Sì, anche per... Sì, ma anche... No. A few minutes later... На вулиці зимно, но всередині зимніше. Потратив 20 чимось тисяч на крутку дісквер. Кише всередині мені стало якось. Я в мене забитий ніс, ночую папір. Виш марка юз под план, хана fucking dollar bill. Вона хоче чуть-чуть, но я не тройду діч. Я піднявся, Україна може дихати свіжим повітрям. Флейм, один дзвінок, забираю гуап. Прокат, машин, тачка, вау. Соска, сосна, фігура, пінап. Готель, чекін, час два, чекаут. В мене забитий ніс, ночую папір. Виш марка юз под план, хана fucking dollar bill. Вона хоче чуть-чуть, но я не тройду діч. Я піднявся, Україна.